Зала. Сподіваємось, що ми все-таки колись добудуємо третій поверх. Дівчата, і сцена буде саме така велика, що вмістимось і вистачить місця танцювати і показувати свою виконавську майстерність. Оплески, будь ласка! Нагадую, що це випускниці! На сьогоднішній день вони навчаються в вищих навчальних закладах і тільки готуючись до свята 15-річчя відновили цей номер. І сьогодні прийняли участь у нашій святковій концертній програмі. Оплески ще раз, будь ласка, їм. І не просто оплески, а торт від наших почесних партнерів. І від закладу також. Підтримайте їх, будь ласка, оплесками, оплесками.